У суботу місцевий стадіон у Костополі перетворився на справжню святкову арену. Тут співають, танцюють, різні райони краю частують своїми стравами. Усе це – святкування збору урожаю зернових культур, або простіше – обжинки. Такого розмаїття страв та свіжих короваїв не побачиш, мабуть, і на найдорожчому українському весіллі. Серед дегустаторів – перші особи області. Віночок на кілочок, а нам грошей жбаночок. Жбаночок. Прийміть цей віночок. Привід для радості, кажуть хлібороби, є чимали. Цьогоріч врожай хліба такий, якого навіть і не очікували. Тому талісманом цьогорічних обжинок став величезний обласний сніп, зроблений із урожаю кожного із 16 районів краю. Хліб рудив, люди сьогодні задоволені, тому що вже є, як то кажуть, хліба доволі, якщо буде все в куморі. А в куморі сьогодні є. Нехай у якогось району врожай більший, у якогось менший, але загалом у цьому році в Рівненській області зернових культур зібрано найбільше за часи незалежності, каже обласне керівництво. Більше 100 тисяч тонн зібрано ще в минулому році. Ми планували і зібрали 650 тисяч тонн. І ще з зимніми культурами у нас буде 740 тисяч тонн. Все те, що посіяно, зібрано. Зібрано із великим запасом на майбутнє. А отже, ми будемо ситі, а отже, ми будемо з хлібом, а отже, наша область, наш регіон буде почувати себе спокійно. За такі успіхи на полі і натхнену працю обласна влада нагородила кілька десятків хліборобів грамотами та грошовими преміями. Якби не любив, я не працюю, вау, працюю вже 71-го року водієм і на одному підприємстві. Загалом свято врожаю вдалось, кажуть гості, адже не часто побуваєш на такому заході, який просто насичений українським духом і пахне хлібом. Люди переймають опіт одне від одного. Як бачать, що щось добре, то вони хочуть зробити ще краще. Підсумком обжинок стали богатирські змагання. Чоловіки змагались у штовханні воза, ваги якому додавали мішки із цьогорічним врожаєм. Давай! Іван Марчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».